Перший сільський музей архітектури та побуту на Закарпатті знаходиться в селі Колочава Хуського району. На його території відтворено село стародавньої Верховини з експонатів, які демонструють історію побуту місцевих жителів протягом кількох століть. Село Колочава вже давно відоме як така туристична приваблива локація на Закарпатті. В основному Колочава відома тим, що це село 10 музеїв, 20 пам'ятників і більше 50 пам'ятних об'єктів є на території, які цікаві для туристів. Щороку заради цього то в села приїжджають тисячі туристів. Зараз у нас в селі працює десь 30 садиб зелених. Станом на сьогодні музей налічує майже два десятки будівель та допоміжних господарських споруд, в кожній з яких сотні цінних експонатів. Початок, як розвивалося Верховинське село, тобто селянство, за часів Австро-Угорщини, ось будівля, ви побачите. І потихеньку, як розвивалося Верховинське село, так поступово. Тобто ми стягували такі будиночки, історичних будиночків того селянства, ось так і відтворювали. На сьогоднішній день з цим епідемією, то так, я би так виразився, що не є аж так багато туристів, як було ті минулі роки. У скансені представлені пам'ятки культури різних часів та різних верств населення, як за соціальним статусом, так і за видом діяльності. Місцевість Колочави приваблює різноманіттям, адже раніше село перебувало під пануванням різних держав, що відобразилося на культурних та мистецьких цінностях його жителів. Тут жили гуцули, лемки, бойки, євреї, поляки, чехи та угорці. На території старого села знаходяться, тобто, чотири музеї: старе село, Колочавська вузькоколійка, яка їздила Колочава-Буштино, складається від паровоза, і, тобто, яка влада була, вагончики за часів чехословацької влади, венгерської влади та колишнього Радянського Союзу. Ось ми все відтворили це на одній території. Потім відтворено національно-визвольний рух, це є третій музей, і четвертий, як кажеться, в комплексі Колочавський Бокораж. Тобто, ми маємо, я покажу, які тих часів колочавці, які спускали деревину з Чорної ріки, бо це є Тереблянська долина, звідки деревина спускалась з Чорної ріки аж до Хуста, до Буштина, по річці Теребля. Поруч зі скансеном працює музей історії залізниці «Колочавська вузькоколійка», який складається із раритетного паровозу та ешелону з 10 вагонів. В 1956 році тут за 8 кілометрів почалося будівництво єдиної на Закарпатті Тереблянської ГЕС. Була поставлена гребля, і ліс сплавляти по воді вже було неможливо, тому лісокомбінату був єдиний вихід, щоб доставляти ліс із місця заготовки до селища Буштино, збудувати вузькоколійку. Довжина вузькоколійки становила 61 кілометр, вона сполучала село Колочава з селищем Буштино. Краєзнавець розповідає, що в минулому цей спосіб пересування був одним з найпопулярніших. У вузькоколійці їздили от такого типу тепловоз паливний, для якого були дрова обикновенні, букові. По вузькоколійці їздила «Волга-21», по вузькоколійці їздила «ГАЗ-51», теж переобладнана під вузькоколійку, це була швидка допомога. По вузькоколійці інколи їздила дрезина такого типу. В такій дрезині приїжджали до лісорубів, як правило, косарі, бухгалтери привозили заробітну плату. Так як місцевість гірська і вкрита лісами, то за всіх часів тут функціонували лісові господарства, про діяльність яких свідчать історичні факти. Основне призначення вузькоколійки – це було вивезення лісу. А не інколи, коли було певна кількість пасажирів, до составу чіплялися такі вагони, як другий і третій, і в таких вагонах інколи перевозили і пасажирів. Окремого такого транспорту, як пасажирський, звичайно, не було, але пасажири мали можливість проїхати до селища Буштино, принаймні, у таких вагонах. З появою перших машин вузькоколійка втратила свою популярність і сьогодні є виключно об'єктом, цікавим з туристичної точки зору. На початку 70-х років, коли з'явилися потужні автомобілі, які зараз називають лісовозами, це були перші МАЗи, Колхід, далі ЗІЛ,
Ну, потім Урали і так далі. Ну і лісокомбінату стало вигідніше закупити ці автомобілі, покласти в ліси шосейні дороги і ввозити ліс за допомогою автомобілів, так як горюче в ті часи було майже безкоштовне. Ну а на утримання вузькоколійки вимагалися великі кошти. Серед експонатів музею і церковно-приходська школа, і хата селянина, що відтворює інтер'єр помешкання пересічених колочавців у 19 столітті. Побачити тут можна будинок угорської жандармерії, єврейську корчму та ще багато чого цікавого.